14 вересня християни відзначають початок нового церковного року або новоліття, з якого починається новий літургійний рік. В народі його початок пов'язували з різними погодними прикметами. Вважалося, що тепла погода цього дня пророкує теплу зиму. Південний вітер обіцяє не холодну і вологу зиму, західний вітер – дощову і суху. Дощ – то до дощової осені, а сонце – до теплої та сухої. А я вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ведучий прогнозу погоди Антон Поцелуєв. З яких погодних умов почнеться новоліття, ми дізнаємось з нашої метеорологічної мапи. Отож, у вівторок, 14 вересня, на території України прорветься атмосферний фронт, який принесе невеликі та помірні дощі в західній і північній області. Решта території – схід, південь та більшість центральної частини України – належатимуть сухій повітряній масі. Середня денна температура складе плюс 24 градуси. Надалі у подробицях розглянемо погодні прогнози в різних частинах України. У центральних областях нічна температура повітря впаде до 11-15 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів підвищаться до плюс 25. У Полтаві та Черкасах мінлива хмарність. У Кропивницькому вранці ясно, а от вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На півдні країни вночі 13-16 з позначкою плюс. По обіді справжня літня спека до плюс 29. Небо у Херсоні, Сімферополі та Одесі вранці сонячне та яскраво-блакитне. По обіді налетять невеличкі хмаринки, які розсіються ще до вечора. 14 вересня усі ласуни світу відзначають День пончиків з кремовою начинкою. Спочатку свято з'явилося в США, проте любителі пончиків знайшлися і в інших країнах, тому зараз воно є міжнародним. Найпростіший спосіб відсвяткувати цей день – поїсти оцих смаколиків від пуза та пригостити ними близьких і колег. На цій смачнючій ноті дізнаємось, чим дивуватиме природа інші частини країни. На заході опівночі 13-14 градусів тепла. В день температурні показники збільшаться до 22 вище нуля. В Івано-Франківську, Львові та Рівному ранок та день будуть хмарними. Проте по обіді почне накрапувати дрібний дощ, і ближче до вечора він повинен закінчитися. На півночі країни протягом доби температура коливатиметься від плюс 13 градусів до плюс 23. У Чернігові чисте на світанку небо, у другій половині дня зникне за хмарами та почнеться дощ. Опади не будуть довгими, у Сумах в цілому сонячно, лише час від часу трохи хмаритиме. У Житомирі сіре зранку небо, по обіді проллється дощем, під вечір небосхил проясниться. У містах східного регіону середня денна температура доволі висока – 26 градусів з позначкою плюс. Погодні умови комфортні – сухо, сонячно і з рідкою появою хмаринок. Атмосферний тиск в областях підвищений до 760 мм ртутного стовпчика. 14 вересня – це восьмий місячний день, символом якого є вогонь. Період гарний для поїздок і подорожей, відряджень і переїздів. День приносить удачу людям, готовим ризикувати і жертвувати собою заради досягнення мети. Також сприятливо починати справи, про які ви давно мріяли, але вагалися. А ми подивимось, наскільки погодні умови сприятимуть гарному настрою у інших областях східного регіону. У Луганській області нічна температура складатиме 13 градусів вище нуля. У обідню пору потепліше до плюс 28. У сонячних Северодонецьку та Луганську вдень хмари з'являться на небі лише для того, щоб до вечора повністю щезнути. В Алчевську увесь день ясно. На Донеччині вночі термометри покажуть 11-14 градусів тепла. Вдень їх стовпчики зупиняться на позначці плюс 28 градусів. У Донецьку та Слов'янську чудова ясна погода з поодинокими хмарами у обідні часи. У Маріуполі справжнє літо, сухо і сонячно. На Дніпропетровщині мінімальна температура доби складе плюс 14 градусів, а максимальна – плюс 27. У Павлограді та Дніпрі хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода. У Кривому Розі протягом доби небосхил залишатиметься сонячним. Вітер північно-східний швидкістю 4-6 метрів на секунду. І наприкінці випуску поговоримо про погоду у столиці України. В Києві у нічні години плюс 15, а опівдні 22 градуси вище нуля. Цей день у місті проходитиме під владою то вересневого сонця, то хмарної завіси. Погода змінюватиметься весь час, опадів не очікується. Це був весь прогноз погоди на вівторок, 14 вересня. Настав час сказати вам до побачення. Бажаю усім гарного настрою та приємних подій. Невдовзі побачимось.